як зараз відбуваються події на фронті, де ви знаходитеся, як минула доба, як минув тиждень? Ми з батальйоном «Свобода» зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Зараз побратими з 4-го батальйону «Сили Свободи» і з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» міцно тримають позиції разом з іншими підрозділами і Національної гвардії, Збройних сил України. Дають дуже крепких стусанів. Кацапам наносять їм величезні втрати. Кацап, на жаль, не припиняє спроби перти, пруть дуже сильно, валять з усього, чого можуть, різні типи РСЗО, артою масовано криють. Великих успіхів вони там не мають, несуть величезні втрати, хоча й заявляють, що там досягли якогось успіху. Це все не так. І єдине, що вони там досягають, це сотні, а то й тисячі своїх цих зажмурених бойових собак. Бачите, зараз... Немає якихось суттєвих новин звідти, але ворог продовжує все одно штурмувати Бахмут, продовжує свої кидати сили, наби оце від господаря Кремля завдання виконати. Вони там собі, якщо згадати всю цю історію повномасштабного вторгнення, ставили за мету вихід на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Лінія зіткнення зараз дуже динамічна. І сказати, що конкретно на цю секунду, це надскладно, і я переконаний, що ніхто цього не зможе точно сказати, тому що все відбувається дуже швидко і можна сказати, хаотично. Те, що на ранок виглядає по одному, на вечір може виглядати категорично інакше. Те, що там заявляли той бункерний, там повар того бункерного, там і там багато інших їхніх цих поплічників, заявляють вони багато, результату немає, на радість для нас. Що великого результату в них немає. Вони намагаються, там заявляли, що вони і до Нового року візьмуть, потім до шабашу, там 23 лютого, потім до річниці повномасштабного вторгнення. Ну, там багато було різних дат, і насправді результату немає ніякого. Є результат тільки того, що ця приватна терористична їхня компанія майже знищена, їх там трибли в одну кучу, постворювали підрозділи з підозних і сіфілісних, і кинули в останній бій. Це, власне, є результат. Є результат у них того, що по тюрмам їм позабороняли набирати, чи то вже нема кого набирати. Ну, там є багато різних варіантів, та все ж. Доходимо до того, що йде прихована мобілізація по всій Кацапі, де ті кацапчики, які не хочуть йти помирати, десь ховаються, чи то тікають, виїжджають. Ну, власне, великий спектр і купа проблем у них, на радість для нас. Та все ж, на жаль, їхній чобіт ще стоїть на нашій землі, і, на жаль, наші хлопці своїм ціною власного життя боронять і Бахмут, і боронять, в принципі, всю країну. На жаль, є втрати і серед наших бійців, ці хлопці завжди в нашому серці будуть титанами, вічними захисниками, ми за них за всіх повстимося однозначно. Так, вічна пам'ять нашим героям, які полягли під час цієї війни. Це просто так, зараз у нас іде війна вже, яка має остаточно розставити всі крапки над і в цій багатостолітній історії наших стосунків із Російською Федерацією. Натомість, пане Романе, зараз надходять новини з Запоребрика про те, що там знову командувачі військових міняють. Мовляв, оцей Герасимов, він провалив цей так званий військовий наступ, але у них там лава запасних не така велика, тому вони їх просто час від часу пересувають по цих посадах. На вашу думку, чи це зараз може якось позначитися на їхній тактиці, на їхній поведінці на фронті? Тактика в них, власне, не дуже змінюється. Це стара радянська тактика. І я думаю, що від перестановки до танків, як правило, сума не змінюється. Тому неважливо, хто там у них. Там є в них той бункер, на який, власне, керує цим всім парадом і відбуває, і твориться цю вакханалію на нашій землі. Тому я думаю, що великих там змін в плані того, що хто конкретно там буде на папері в них числитися, то неважливо. Все рівно, я так розумію, що хто більше там прогнувся під того бункерного, той там і стає якимось угодним тому режиму. А той, хто перестав бути угодним, відходить на якісь там інші посади. Ну, то менше з тим. На жаль, єдине, що нас зараз має бентежити, це те, що чобіт окупанта стоїть на нашій землі. І єдине, що ми повинні зараз
робити це, вибивати його всіми доступними способами. Я щиро сподіваюся, що озброєння натівського зразку, американського зразку від наших західних партнерів до нас як можна швидше дойде, і ми дуже крепко вдаримо по них, почнемо свій анонсований наступ, дійдемо мінімум до кордону, а далі вже будемо чекати наказу. Так, до речі, також надходять новини і фото, відео, навіть докази того, що достатньо застарілу техніку при цьому ворог використовує. Скоріш за все, йдеться про якісь розконсервовані зразки, але їх багато. На вашу думку, от якісна техніка від наших партнерів, натомість її так порівняно небагато, вона здатна подолати ось цю масовану таку атаку і в особовому складі, і у залізячі від ворога? Ну, власне, однозначно, дивіться, порівнювати техніку новітню і техніку ту, що вони там познімали з консервації, це там Т-54, Т-55, то танки, то, власне, їх порівнювати неможливо, це воно і поряд не стояло. Це зовсім, машина сторічної давнини, це про що тут, власне, ні про що говорити, це вона не може конкурувати, вона не може влучно стріляти. Є одне, але так. В неї, в кацапів їх дуже багато. І для піхоти, для нашої, це величезне завдання. Тому що як би воно не було, яка б вона стара не була, яка б вона невлучна не була, та все ж це тяжка броня, яку потрібно знищити. А знищити її потрібно чимось. А це щось, дуже сподіваюся, в достатній кількості до нас дойде. І, звичайно, ті бляшанки, вони просто погорять разом з тими екіпажами з бурятів. І, власне, згорять та й все. Так, всі ми, звичайно, всі чекаємо на те, що має розпочатися, бо вже дуже багато також від керівництва військового також надходило і таких певних анонсів. А от, пане Романе, до речі, ще от зараз, буквально під час ефіру, бавовна сталася у Петербурзі, не можу ж про це не спитати, вже підтверджено смерть воєнкора, так званого рашистського зрадника, Владлен Татарський, його був псевдонім. Михайло Подоляк вже навіть прокоментував це, каже, ОРФ починається, повики поїдають один одного в банці. Питання, коли внутрішній тероризм стане інструментом внутрішньої політичної боротьби в країні закручених гайок, було питанням часу, як прорив дозрілого гнійника. Ось така від Михайла Подоляка реакція. Нагадаю, що ми от протягом ефіру, власне, долучаємо всі новини, які стосуються цього вибуху в Санкт-Петербурзі. Пане Романе, ваша думка, яка щодо смерті цього воєнкуру? Він був на якомусь там заході у кафе, йому нібито вручили статуетку, в ній була закладена вибухівка. Взагалі, такий вибух у Санкт-Петербурзі, у глибокому тилу, одній зі столиці РФ, як може зараз вплинути на населення те ж саме? І загалом цей вибух, що про нього думаєте? Я думаю, що тут навіть павуки, вони доволі милі створіння, і кацапів з ними важко порівнювати. Це більше щури, то щури поїдають себе в відрі з помиями, знаєте. І, відповідно, те, що вони там один одного гризуть і вбивають, насправді це для нас є прекрасно. І те, що вноситься там деструктив до їхнього населення, це теж прекрасно. Те, що якщо це те, що я говорив, хтось неугодний, той став дуже неугодним. Ну, його прибрали, щоб він нічого ніде не вийшов, не сказав, можливо, те, що не сподобається, чи то бункерному, чи то, я думаю, то навіть не його рівень, то хтось простіший, та менше з тим. Ну, прибрали та й прибрали. Ну, мінус один пропагандон, який тільки розказує щось і поклюжить нас як націю, як українців. Власне, мінус один. А так, до речі, кажуть, це у кафе Євгенія Пригожина сталося. Пригожин, бачимо, теж не останню роль в тому, що відбувається, зіграв, то тут теж, що про це думаєте? Ну, власне, я думаю, що це якраз той рівень, який міг замовити. От, ну, це так. Просто маленька думка і все, яка нічим не підтверджена.